цій хаті. Перестаньте сумувати. Ми новину вам принесли, що всі сили темні щезли. Весь мир людський заселився, бо син Божий народився. З нами, браття, звеселімся, рожденому поклонімся. Ясна зірка засвітила, дорогу нам освітила. Аж до того Вифлеєму, ту країну незнайому, де причесто сина мала, світ добробом дарувала. Я українець за Дніпра, з Великого Лугу, Запорізька січ стара, упала в важку тугу. Довгі ночі, довгі дні, січ в могилі спала, аж вчора на горі зірка засіяла. Я зібрався і побіг, аж до Вифлеєму, нашу долю розповів Богові своєму. Я українець, як і ти, з тихої Волини, і нам зірка дала знак у смутну годину. Пробудився я і сну темненької ночі, щоб почути новину і зріти на очі. І я, ваш брат з Буковини, звеселився тої днини і побіг до Бога сина, щоби Божа дитина нам зіслала кращу долю і гаразд на ріднім полю. І я, ваш рідний брат, українець Закарпат, через гори, через ріки, йшов до того, що навіки буду мати честь і славу, разом з вами став я в лаву. А скажіть, що нам сказав? Боже, син усіх ласкав, що сказала Божа мати? Сійте, браття, гляньте з хати, що там сталося на дворі? Зірка засла на горі. Темно всюди, страшно всюди. Гей, рятуйте, добрі люди. Гляньте, хтось біжить з мечем. Станьмо спільно, відженем. А чи стануть наші сили? Його воїни вступили і глядять сюди так грізно. Вже запізно, кляну, там я ваш рани. Третій день я вас шукаю і в руках уже вас маю. Тут, напевно, він не з вами. Ну, признайтесь перед нами, виходили в Вифлеєм, чи не є я вам царем? Ти є цар, тільки земний, а родився цар таємний, що буде понад царями, над землею і небесами. Буде правду захищати, буде вірних їх карати. То не цар, а вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога, бо невинних ти караєш, бідний народ поніжаєш. І тому дитину Божу, Божу матір підкогожу, хочеш нині ти зловити? Хочеш бити. Замовчіть, мої прокляті, бо скараю вас в цій хаті. Гей, шукайте, мої воїни. Тут нема дитини твої. Тож по всій землі йдіть і наказ мій понесіть. Всіх дітей в краю зібрати, всіх двохлітніх постанати. Кожний хлопчик до двох літ, хай за я не так скажи. А тоді, напевно, він свій знайде смертельний стін. А тоді і вам не жити. Хто вас буде боронити? А хто Ірод, цар юдею, що злякався дитини цієї і шукає скрізь її? Проти нього, станьмо всі! Ой, новина це страшна! Хто там? Хто там? А, це є я, ваша біда! Я вас всіх недавно знаю! Я вас мучу проклинаю! Забираю у вас достатки, не лишаю на вас матки! Сію вам душа страх, сила в мене є в руках! А тобі чого сюди? Ану зараз звідси йди. Ти піду, бо тут вона є при мені, та біда. Поки тут та не зає, не відженеш ти мене. Ха-ха-ха! Але ж ти би мене стяв, як би світі панував. Той, що нині народився, весь світ веселився. Він його ще нині б'є, і він мій приятель є. Боже наш, що нам робити? Ця біда не дасть нам. Братю, братю, світло є. Гляньте, як у вікнах є. Гай до хати запросів. Світ нас сидім. Світить, най гріє, найбіда вогні затліє. Та сидім добром, панове, хто тут світла потребує? Всім нам гірко. Засвіти нам ясно зірко. І подай нам добру раду, цій біді нам смерть не злазу. І скажіть, що ти мені? Чи добився я рад того, щоб Ісуса позбити, щоб нам більш по нужді жити? Тіштесь, браття, все є добре, житиме плем'я хоробре. Злочин не прийшов безкарно, Ірод згинув марно. Згинуть так усі іроди, заживуть добрі народи. Тож позбудемо з біди, Божий ангел, скажи. На біду є спосіб певний, ум свідомий, ясний, ревний, не розпуста розвага. Не темнота, а просвіта, так як сонце серед літа, освіщає трави й паші, так освітить душі ваші. І біду, що прикопає, сонце пітьму залякає. Забирайся, гай, бідо, що їх мучиш віддавно. Усий наріз сподобився, тому що не вертайся. Забирайся і не вертай, не буде щаслив цей край. Три є царі, де ви йдете, ми йдемо в Вифлеєм. Чуємо спокоєм і повернемся. Ми йдемо Вифлеєм, чуємо спокоєм і повернемся.
Я князь Ярослав Осмомисел, сам князь Галицького престолу. Хоч суму на серці тут повно, так вислухайте цих слів справи, що з ними я сюди прийшов. Дарунку десь тобі приніс я, лицарську свою юну кров, приніс тобі я перлець ліс, мого бідного народу, що має долю тих беріз, що в своїх вихор хилить воду, хоч припоясаний тут меч, но він німи лежить у гробі, чекає блеску ще стремен, щоби при твоїй уподобі рознести наших ворогів, бо хто проти правди проти тебе, бо ти є правда із віків, що вічно сяє в небі. Прийми наш новонароджений Боже, це дар української землі, і будь завжди нам насторожі, щоб не блукали ми імлі. Я Володимир Монма, сам князь Зеленої Волині, з поклоном Нерського прийшов, і дар тобі складаю нині, своїх задуманих дібров. Прийми це дар, котрий голубить, крізь вечори дрімустри, тарай спасителю наш любий, щоби прийшов один пастир, щоби було одне на стадо, як правда я твоя одна. Великий князь Ярослав, володар українського народу, наразі мріяв собі в снах, лелія в серці насолоду, щоб над моїм могучим краєм, де Дніпро широкий котить хвилі, зоря промінь золотить, ще похил, згинить прапорі рда, примену народжений наш Боже, поклін українського народу, поклика він у тумані, а завжди мов собою, Христову віру і свою свободу. Добре стало, слава Богу, тож збираємося в дорогу. Але перш ніж вийти з хати, треба щастя побажати. Їм добром обдарувати. Я вам дарую зерно гречане, хай воно зійде і цвісти стане, щоб вам і нам пожиток дали, щоб було воску і меду немало, щоб всім нам солодко жити і на славу Богу свічку світити. Я вам дарую зерно яблучне, воно здорове і нажиточне. Велику силу це зерно має, бо в нього яблуня вгору зростає. Нехай же мрій росте широко, і так високо, і так глибоко. Я вам дарую зерно ячменю, з нього зберете повнісіньку жменю, а з той жмені дасть боді ждати, повні комори будете мати. Я вам дарую зерно жета, хай родить небо дощем на лето, хай косин вам буде з поля, свого збіжжя повна стодола. Я вам дарую зерно пшениці, щоб ви діждали з нього сториці, пшеничне зерно ясне та красне, най же вам світло в серцях не згасне. Бо знайте, світло знання наука, краще і долі добра порука. Спокійно путь ми вирушаємо і Богу пісню заспіваємо. Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоби спас людський весь. І утішився, прийшов днес із небес, щоби спас людський весь, і утішився, слава Богу. Заспіваймо ще й Сину і Божому, яко Пану й нашому. Поклін віддаймо ще й Сину і Божому, яко Пану й нашому, поклін віддаймо. Хлопці, ну трошки вдаємо. Дай Боже, щоб ви діждали відтепер за рік вертеп приймати, свят друге дочекати, щоб вам все було щасливо, і щоб жити було мило, щоб судола до вершка стояла збіжжя золотого, щоб зерно пило до мішка, та щоб грошей ви мали много, щоб велася вам худоба, і коні, вівці, і корови, і щоб не знали ви гризоти, і щоб не все були здорові. Веселіться, не живіться, і горя не знайте. Рік за роком і до віку Христа прославляйте. Христос народився.